Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює Анастасія Чечко. Через негоду на Підгаєччині в селі Литвині в школі зірвало частину даху. Про це повідомив речник пожежно-рятувальної служби області Сергій Данілін. За його словами, це сталося вночі близько 4-ї години. Ця частина даху знаходилася над роздягальнями спортивного залу, розповів директор школи Ярослав Потурай. За його словами, через негоду в селі також немає світла, через це у дітей сьогодні були скорочені уроки. Завтра о 10-й годині відбудеться засідання райдержкомісії, де визначатимуть суму збитків внаслідок негоди і як відновлюватимуть дах у литвинівській школі. Які ще сьогодні були наслідки негоди в області, нам розповів речник пожежно-рятувальної служби області Сергій Данілін. А також ще один випадок зафіксований в Заліщицькому районі, село Зелений Гай. Було пошкоджено покрівлю приватного житлового будинку на площі 120 квадратних метрів. Безпосередньо підрозділами Держслужби України з надзвичайних ситуацій було здійснено два залучення на ліквідацію наслідків негоди. Вони були пов'язані з очищенням шляхів від дерев, які впали на них. Були зафіксовані в селищі Козова, а також в селі Старий Вишнєвий Збаразького району. За словами Сергія Даніліна, в області через пориви вітру зафіксували 26 падінь дерев на проїжджу частину. Зокрема, це кадри патрульної поліції Тернополя із траси міжнародного значення М-12 Стрий-Знам'янка. На них видно, як дерево впало на проїжджу частину і пошкодило автомобілі. За словами речниці патрульної поліції Катерини Василиги, ніхто не травмувався. І на 17 годину у 96 населених пунктах області відновили електропостачання. Про це нам повідомив заступник головного інженера Тернопіляобленерго Роман Дорош. За його словами, на цю годину без світла залишаються ще 12 населених пунктів. Нагадаю, станом на 8 годину ранку без електроенергії були 108 населених пунктів області. Групу заблукалих у Карпатах туристів з Тернопільщини та Києва знайшли о 12:05 на Рахівщині. Про це повідомив начальник гірської пошуково-рятувальної частини пожежно-рятувальної служби Закарпаття Олександр Гуляк. За його словами, сьогодні зранку один із заблукалих в Карпатах туристів самостійно спустився в село Богдан Рахівського району. Пошуки ще чотирьох тривали. Нагадаю, 23 лютого туристи заблукали, піднімаючись на гору Петрос. Вчора пошуки припинили через хуртовину та небезпеку сходження лавин. З 6 ранку їх відновили. Один із туристів – 27-річний керівник групи кременчанин, решта – кияни. Тернопільські поліцейські розшукали чоловіка, який в Тернополі на ринку побив продавчиню. Про це нам сьогодні повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, із заявою про нанесення тілесних ушкоджень до Тернопільського відділу поліції 27 січня звернулася 55-річна місцева жителька. За її словами, 23 січня близько 20-ї години на ринку, що на вулиці 15 квітня в Тернополі, де вона працює, на неї напав невідомий чоловік. Правоохоронці опитали травмовану свідків події та переглянули записи на камерах відеоспостереження. За словами речника Нацполіції області Сергія Крети, ввечері 27 січня компанія нетверезих чоловіків порушувала громадський порядок на ринку. Знайшли, били по будах, їм жали. Працівниця ринку зробила чоловікам зауваження. У відповідь один із них двічі рукою вдарив жінку в обличчя та ногою в груди. Після цього втік разом з компанією. До вчинення вказаного правопорушення причетний 21-річний житель Хмельницької області, який тимчасово перебував у місті Тернопіль. За даним фактом внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. Поліцейські відкрили кримінальне провадження. Дії хмельничанина слідчі кваліфікують за частиною першої статті 296 Кримінального кодексу України – хуліганство, що передбачає ув'язнення терміном до 5 років. Наразі вирішують питання про обрання йому запобіжного заходу. Волонтери благодійного фонду «Пам'ять і любов» збирають речі для українських бійців, які зараз на сході України, повезуть їх завтра, каже директор фонду Андрій Савчук. За його словами, сьогодні вантажать 9 холодильників, їх повезуть у Приморський санаторій для військових у Запорізькій області. Близько 9 ящиків іграшок та одяг доставлять дітям у прифронтову зону. Також близько 7 тонн продуктів, 3 буржуйки та медикаменти передадуть військовим на схід. Холодильники відправляємо в Приморський воєнний санаторій, де наші воєнні відпочивають, реабілітуються, проходять реабілітацію, набираються сил, звідти назад повертаються захищати рубежі нашої незалежної батьківщини. Іграшки передані єпископом
Православної церкви України, єпископом Варсонофієм, Закарпатським і Ужгородським передані іграшки в прифронтову зону для шкіл, для садиків, для дітей, які знаходяться на першій лінії вогню, можна сказати, там, де проходять бої. Благодійний фонд «Пам'ять і любов», створений у липні 2019 року, розповів директор цієї організації Андрій Савчук. За його словами, волонтери фонду відновлюють замки, костели та храми, також допомагають учасникам російсько-української війни, їхнім дітям і дітям-сиротам. І понад 40 учасників табору «Моя безпека», який сьогодні розпочався в Тернопільському благодійному фонді «Карітас», переглянули виставу «Викрадення принцеси» або «Бравий хоробрий капрал». Про це розповіла координаторка проєкту «Соціально-педагогічна робота із дітьми та молоді» Тернопільського «Карітасу» Інна Марушинська. Виставу зіграли 16 учнів 28-ї школи Тернополя, учасники шкільного театру «School Art». Поставила виставу керівниця цього театру, актриса обласного драмтеатру Ірина Складан. За її словами, готувала виставу півроку, головну героїню – принцесу, зіграла семикласниця Юліана Рибувалова. Бачите, що вона чи прекрасна, чи потворна, добра чи зла. І неодмінно треба знайти. Тільки вважати, можна казати. Про це, як про волюцію. Так, так. Звичайно, складно. Діти не є професійними акторами. І їм потрібно настільки чітко пояснити, що вони мають зробити на сцені і що вони відчути. От, скоріше так, що вони відчувати мають. Я їм завжди на прикладах розказую, що вони мають зробити, як це було б по-іншому, в іншій ситуації. Тому вони інші ситуації прикладають саме на цю ситуацію і тоді вже грають так, як має бути. Це вистава про те, як мене викрадали, і як капрал подорожував на пошуки мене. Казка вчить бути небайдужими до інших і допомагати один одному. Учасники табору «Моя безпека» – це діти віком від 9 до 15 років. Також сьогодні представники проєкту «Соціально-педагогічна робота з дітьми та молоді» провели з дітьми бесіду на тему «Безпека в інтернеті». За словами координаторки проєкту «Соціально-педагогічна робота з дітьми та молоді» Інни Мушинської, цей табір діятиме 5 днів, до 28 лютого. Проводять його другий рік поспіль, щоб школярі під час канікул могли активно та з користю провести час. На цьому у мене все. Більше дивіться у підсумковому випуску новин о 19-й годині. Дочекайтеся.